травні минулого року на Пасху церкви євангельських християн-баптистів у місті Луцьку і Ковелі проводили благодійну акцію «Надія є». Кошти, зібрані під час акції, пішли на потреби дітей, батьки, яких загинули під час війни на сході нашої країни, тих, хто попали в полон, і також пропавші безвісти. Протягом півроку ми обдзвонювали сім'ї, робили декілька турне по Волинській області для того, щоб привезти подарунки для дітей, для сімей. Загалом під час цієї акції було зібрано 133 300 гривень. Це зібрали наші українці вже без допомоги західних спонсорів. Люди, бізнесмени, фірми жертвували, купували квитки і кошти пішли на потреби дітей. Ми робили таке тривале, практично піврічне турне по Волинській області. Час від часу виїжджали в регіони, тому що діти, сім'ї, на жаль, є в усіх куточках нашої області, нашого краю. Скрізь є загиблі, скрізь є пропавші безвісти. І біда, горе, вони супроводжують багато наших волинських родин, сімей. Загалом до цієї благодійної акції ми зуміли долучити 93 дитини. Це 55 сімей. Вони отримали хороші якісні подарунки, ми роздали більше 40 одиниць різної побутової техніки. Але, мабуть, головне, так як відмітили ми під час поїздок і самі ті люди, з якими ми зустрічалися, сім'ї, це не матеріальна допомога, головне – це увага. На жаль, часто ми здатні забувати про таких людей. Поки є біда свіжа, ми ще допомагаємо, турбуємося, проходить час і з пам'яті стирається, герої стають просто героями підручників, але ми забуваємо, що існують їхні родини, їхні сім'ї, діти, які потребують щоденної нашої уваги. Тому акція покликана не лише забезпечити матеріально, але також підбадьорити, принести надію і сказати, що дійсно надія є, що жити потрібно продовжувати і потрібно боротися і пробувати якось разом нам виживати в цьому світі.